На плацу військової частини вишукувались нацгвардійці. Кращим з них вручають відзнаки. Серед нагороджених і Максим Шека. Він починав службу строковиком. Зараз Максим – майор і служить вже 18 років. Каже, обрав професію військового за покликом серця. Для мене це мій результат роботи і роботи нашого підрозділу суспільно. Завдяки таким нагородам дається оцінка підрозділам, які виконують бойові та службово-бойові завдання на території України. Під час урочистостей міський голова привітав нацгвардійців зі святами. Зазначив, кілька років в Запоріжжі діє міська програма шефської допомоги військовослужбовцям. Один з її напрямків – поліпшення житлових умов воїнів. Тож на честь свята від міської влади нацгвардійці отримали дві службові квартири – одну та двокімнатну. Хотів би від громади міста Запоріжжя подякувати вам за те, що сьогодні в місті Запоріжжі спокійне життя. Хотів би подякувати вам за те, що в місті громадський порядок і спокій. Місто своєї сторони також уже не перший рік виконує програму, яка називається «Співпраці із Національною гвардією», із військовими силами України, Збройними силами України, із Службою безпеки, Нацполіції, багато чого іншого. Я розумію, що, може, тих коштів, які виділяє місто, не так багато, як хотілося, але потроху ми також хочемо віддячити вам за той спокій, в якому ми живемо. У військовій частині кажуть, квартири отримають полковник і військовослужбовець за контрактом. Полковник прослужив майже 25 років, вже 24 роки у нього вислуги, а контрактник 5 років прослужив, тому що він показав не аби які показники бойової підготовки. Кращому, надаємо кращому. В свою чергу нацгвардійці теж зробили подарунок Володимиру Буряку і вручили медаль за співпрацю з військовою частиною. От командування Національної гвардії за підписом начальника Південного Одеського територіального управління генерала-майора Олега Підлумного хочу вручити медаль. Дякую. Загалом за два роки від міста військова частина вже отримала 4 службові квартири. Анна Крамаренко, Ілля Гірник, телеканал Z.